Три російські винищувачі Су-34 знищили українські захисники на південному напрямку. Поцілили у ворожі борти, коли російські льотчики намагалися підлетіти близько до українських позицій і завдати ударів керованими авіабомбами. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат розповів, що каби масою 500 кілограмів можуть летіти на відстань 20-25 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Коли потрібно завдати далі удару, то треба підлетіти ближче. Ігнат зауважив, що російських пілотів вдалося застати зненацька, після чого операція відбулася блискавично і витончено. На зв'язку з нашою студією Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Романенко, як ви оцінюєте стратегічне значення, сподіваємося, скорої передачі Україні винищувачів F-16, тому що, судячи з заяв президента України Володимира Зеленського, цей процес близький до фінішної прямої? Ну, буде це стратегічно, це не стратегічно, це ми побачимо, як себе покажуть в бойових діях F-16. Стратегічним це буде, коли вони покажуть свою перевагу, але або хоча б паритет у боях з російськими винищувачами. А поки що треба просто випробувати їх у боях і подивитися, які власне системи озброєння до них дадуть і які станції до бортового комплексу оборони вони отримають. А загалом це, звичайно, дуже важливий компонент, який дозволить нам якось відвоювати наше небо не лише на територію, яку ми контролюють наші війська, а ще й кілометрів на 30-40 за ворожою лінією фронту, так, щоб російські бомбардувальники не скидали, от ви на початку передачі казали, не скидали ці крилаті бомби на наші війська в такій кількості, як вони робили до того. Пане Валерію, а які саме операції ми зможемо виконувати за допомогою цих винищувачів? Це будуть переважно прикриття українського неба, ці літаки посилять спроможності нашої протиповітряної оборони? Чи все ж таки це будуть завдання ближче до лінії зіткнення? Ну, це ж багатоцільовий винищувач. Він все може. Єдине, що який курс наші хлопці опанують, да? Ви ж розумієте, що їм на все про все півроку на абсолютно новий літак на англійській мові з незнайомою термінологією, з абсолютно новим приладовим обладнанням і системами озброєння, їм всього-навсього півроку дають на підготовку. Це на все. І не лише навчитися літати, і опанувати тактику, і опанувати системи озброєння. От, і злітатися, тобто вони мають працювати не поодиночно, значить, а вміти вести повітряний бій в парі і в складі ланки з 4 літаків. Тобто це дуже складний курс. А виконувати вони дійсно, я думаю, що все почнеться з протиповітряної оборони, коли ми, наші повітряні сили за допомогою цих літаків зможуть підвищити ефективність знищення, власне, шахедів і крилатих ракет, які росіяни поки що приберігають від масового застосування, але можуть зробити це в будь-який момент. Ну і друге завдання, я вважаю, після протиповітряної оборони все ж таки ППО сухопутних військ на лінії бойового зіткнення і в наших ближніх тилах. Тобто ці літаки мають активно боротися, отак не заходячи в зону ураження російських зенітно-ракетних комплексів, мають все ж таки працювати по російських ударних гелікоптерах і штурмовиках. Так, щоб наша передова, наші підрозділи на лінії фронту були захищені від ударів ворожої авіації. От особливо цих от компонентів ударних гелікоптерів і літаків-штурмовиків. Ну і останнє завдання, яке вони теж ефективно, я сподіваюся, зможуть виконувати, але це вже залежить від тих систем озброєння, які вони отримують, від тих ракет. Це боротися з російськими оцими Су-34, Су-35 і Су-30, які скидають крилаті бомби теж по нашим військам на передовій і в ближніх тилах. Але ці літаки, вони виконують ці операції на відстані там, 30-40 до 50 кілометрів від лінії фронту.
От, тобто це буде досить складне завдання, і після успішного ураження трьох Су-34-х вчора, да, значить, я думаю, що росіяни будуть проводити серйозні операції прикриття цих літаків. І це теж буде таке одне з завдань боротися з цим прикриттям, бо знищувати самі літаки от для F-16, які ми маємо отримати. Ну і останнє завдання, яке в них буде, а може воно буде і одним із перших, це боротьба з російською ППО, тобто максимально ефективне використання антирадарних ракет «Харм», які ми отримали вже давно і понад півроку вже використовуємо. Але ми з наших літаків можемо їх використовувати на 15-20% їхніх можливостей. А з F-16, по-перше, він буде брати, чи може брати 4 ракети, а не 2, як МіГ-29, і використовувати їх ефективніше, бо він має, ну, може отримати загалом і систему до наведення цих ракет. Тобто більш ефективно, з більшою вірогідністю уражати російську протиповітряну оборону і радіолокаційні станції. Щодо знищення трьох бортів Су-34, про яке ви згадали щойно, на вашу думку, завдяки чому став можливий такий успіх? Ну, це спеціальна розроблена операція. І тут дві компоненти. По-перше, майстерність наших зенітників і їх витримка, бо ну, вони тільки на один на момент ураження включили радіолокаційну станцію. Станцію наведення зенітно-ракетного комплексу. Да? Хоча росіяни такі одинокі імпульси вони вловлювали ще 15 листопада перший раз. Так от наші зенітники чатували, поки росіяни розслабляться, потрібен був другий компонент. Коли росіяни втратять будь-який страх і нахабно попруться якнайближче до лінії фронту. І от вони дочекалися такого моменту, в результаті не стало в нього трьох літаків і двох екіпажів. І ще й невідомо, в якому стані третій екіпаж, який встиг катапультуватися, але на місці знайдено окривавлені там кисневу трубку і шолом льотчика. Пане Валерію, а наскільки це складна задача от вразити одразу три бойові літаки в одному бойовому виліті? Так вони самі підставилися. Вони підлетіли занадто близько і на них навіть не витрачали, знаєте, для надійного ураження випускають дві ракети по кожній цілі. А тут три ракети, три цілі. От. Тобто, звісно, я кажу, тут два компоненти. З однієї сторони майстерність, з іншої сторони втрата будь-якої пильності, таке нахабство, коли вони вважали, що вони королі повітря і можуть робити з такої дальності, ми їх не діставали. Ну, основними нашими зенітно-ракетними комплексами середньої дальності. І вони вирішили, що вони безкарні. Ну і отримали покарання. Звісно, одномоментне враження трьох достатньо сучасних бортів російської авіації. Подія незаурядна, але все ж таки, на вашу думку, який вона має вплив на спроможності російської армії? Ну, тут тільки почитати російські пабліки. Розумієте, що сталося? Значить, росіяни вважають, що це блукаючий зенітно-ракетний комплекс великої дальності. Що означає, що він блукаючий? Він сьогодні на півдні, а завтра на півночі, а післязавтра в Сумській області. От, розумієте, усюди росіянам потрібно різко скорочувати нальоти оцими кабами, якими вони тероризували нашу передову. Результат. На півдні сьогодні, ну, по інформації, аж один бойовий виліт і 4 каби скинути. А максимально було кількість 100 кабів за день скидали. От. Тобто удари по нашим військам, я думаю, оцими крилатими авіабомбами, які значних руйнувань завдавали і завдавали навіть серйозних втрат нашим військам, вони зменшаться на порядок, тобто мінімально в 10 разів зменшаться. Пане Валерію, а якщо говорити про кількість, то скільки таких літаків ще зараз знаходяться на озброєнні Збройних сил Російської Федерації, саме Су-34, і скільки таких, які реально можуть виконувати завдання? Тому що ми знаємо, в якому стані більшість техніки знаходиться в Російській Федерації. І, власне, скільки вони можуть будувати за рік? Ну, давайте я вам приведу цифри будівництва за рік цих літаків. Я їх колись не полінувався, порахував по авторитетних джерелах і перевірив по російським джерелам.
Значить, в нинішньому році росіяни побудували від 6 до 8 Су-34, тому що вони, якщо раніше чітко вони показували бортові номери і значить, дозволяли кореспондентам знімати всі машини, то зараз вони показують максимально дві машини. І більшість російських репортерів і кореспондентів вважають, що передачі були по дві машини, а не по чотири машини, як в минулому році. Тобто така не цифра 6-8 побудована в цьому році, власне, Су-34. В минулому році росіяни зробили, в минулому році росіяни в такій же кількості, здається, 8 машин вони теж випустили. От. А втрати за 2 роки склали 25 літаків даного типу. Тобто у росіян зараз залишилося приблизно 110 таких бомбардувальників, звичайних Су-34, і 7-8 модернізованих Су-34М. Ну, по цьому типу якесь таке зведення, да? Але росіяни для ударів кабами використовують ще й Су-35, це останній найсучасніший винищувач, а також Су-30СМ. Пане Романенко, ви зазначили, що про стратегічний вплив літаків F-16, які будуть передані Україні, можна буде говорити тільки після того, як ми побачимо їм ефективність в реальних бойових умовах в українському небі. Які у вас очікування з приводу цієї ефективності? Тобто, до яких сценаріїв розвитку нам можна готуватися? Щоб просто у людей не було якихось, у наших глядачів, якихось не те, щоб не виправданих, а не підтверджених будь-яким фактажом очікувань, що ми там розгромимо росіян в небі, чи навпаки, втратимо всі літаки? Ну, розумієте, ми отримаємо поки невелику кількість літаків. Значить, ну, припустимо, що ми отримаємо всі 18 літаків. Це, скажімо так, півтори ескадрилі серед цих 18 літаків будуть мінімально 3 тренувальних і мінімально 3 резервних літаки. Вони не підуть в бій. Загалом зараз у нас готується льотчиків на одну ескадрилю. Ескадриля українських повітряних сил – це 12 літаків. Ну, самі розумієте, значить, перелам у бойових діях вони не зроблять. І цього очікувати не слід. І отримаємо ми ці літаки лише десь на початку весни наступного року. Що я очікую? Я очікую інформацію, все ж таки, які системи озброєння отримають ці літаки. Пане Якщо Валерію, вони отримують... а на вашу думку, які ракети ми можемо отримати до цих літаків? Ну, ми отримуємо стандартний набір. Ракети малої дальності Амрам, малої дальності Сайдвіндер і середньої дальності Амрам. От. Але якщо ми отримаємо Амрам, ті, що були у данців і у норвежців, да, то ці ракети з дальністю 120 кілометрів. Якщо американці дадуть нам найсучаснішу модель, це AIM-120C8, то тоді дальність буде сягати 150 кілометрів. І ми будемо мати бонус 30 кілометрів далекобійності в порівнянні з російськими ракетами, стандартними російськими ракетами, які входять в звичайний набір озброєння літаків Су-30, Су-35, там, інколи да, Су-34, чи, ну, в основних російських літаків. Да? Там ракети Р-77, в них дальність 120. І ще дуже важливий момент, яку станцію, ну, який бортовий комплекс оборони ми отримаємо разом з цими F-16. Якщо ми отримаємо 131-ю станцію, значить, АЛК-131, да? То вона, ну, її параметри можуть бути відомі росіянам. Якщо під час модернізації, яку зараз проходять ці літаки на бельгійському заводі Sabena Aerospace, якщо більш сучасна станція, то в наших льотчиках, наших пілотів з'являються більші шанси на те, щоб не бути ураженими російськими ракетами. Але все це покаже лише практика бойових дій. А щодо ситуації над Чорним морем, ви зазначили, що росіян буде менше, скажімо так, підстав вважати, що їх спроби скинути каби на українську землю будуть успішними. А щодо Чорного моря, як поява F-16 може вплинути на баланс сил там? Ну, тут важко сказати. Я думаю, що перш за все ми зможемо на більших відстанях знищувати російські крилаті ракети.
От, бо половина запусків, ну не половина, а практично калібри всі летять з Чорного моря. Казали, що росіяни випускали їх через все ж таки через окуповану територію з навіть з Новоросійська, але основна маса їх кораблів виходить десь, ну, носіїв ракет, виходить Чорне море десь з Криму і звідти запускає ракети. І тоді ми можемо ці F-16 з більш далекобійними ракетами застосовувати для знищення оцих калібрів і, ну, калібрів, да, морські росіяни лише калібрами стріляють. Це перший момент, який можна буде застосувати. І другий момент, ми відсунемо зону патрулювання російських винищувачів далі вглиб моря. Бо зараз вони нахабно патрулюють на відстані, яка є лише трохи більше від дальності наших зенітно-ракетних комплексів. От туди вже раз вліз Су-24, і вже, значить, його політ закінчився глибоководним зануренням. Хочеться вірити, що цих занурень буде більше після того, як Україна отримує F-16. Дуже дякуємо вам за інформацію, за ваші знання. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був з нами на прямому відеозв'язку.